Цей рік був дуже багатим на значущі та великі події. Багато хто з криворізців досягли визнання у різних сферах – у виробництві, медицині, педагогіці, творчій, спортивній та інших галузях. А це говорить про те, що у місті зберігся великий потенціал. Нам навіть видали дипломи, вже ми кваліфіційні люди. Так, ще ми поздоровляємо вас. Так. Зараз легше набагато. Ми вже більш розвиваємось в культурному напрямку, не стільки в військовому і повернення, хоча ми не зупиняємося вивозити на війну гуманітарну і повертати до мирного життя наших бійців. Для мене нова українська школа – це ті зміни, які повинні відбутися на благо держави. Тому що все-таки я вважаю, що дуже важлива роль вчителя. Чи цікаво зараз займатися філософією? Дуже цікаво. І насамперед через те, що людям цікаво чи цікаво займатися філософією. Я ж фантаст, я завжди планую гораздо більше, ніж можливо. Займаємося з дітьми. Тобто можна до вас звертатися, щоб таких симпатичних хрюнділів робити? Ну, розкажіть, будь ласка, хрюнділі, хрюнділі, не хрюнділі. Ось будуть хрюнділі з моєї легкої руки. Хочу привітати вас з новорічними та різдвяними святами, побажати здоров'я та щастя, щоб всі ваші мрії здійснилися у рік свині.